На Майдані Незалежності розпочали масштабну реконструкцію. Йдеться про заміну старих бетонних плит на бруківку поблизу центральної аптеки міста. Перше заміну старого покриття на нове провели ще у 2008 році. Цього разу планується замінити близько 400 плит, а це приблизно 100 кубічних метрів. Окрім самого покриття, оновлять і каналізаційні мережі. Наразі ми хочемо вирівняти бордюри, оті великі такі гранітні, поміняти систему водовідведення, бачили лотки з рішитками, колодязі, люки і поміняти бруківку. Причому плити, які будуть забиратися, ті великі старі, якщо ті, що цілі, будуть окремо складені і замінимо ті плити, які є побиті в тій частині, яку не будемо реконструювати. Роботи проводитимуть у три черги. Першу планують завершити до кінця цього року, інші вже у наступному. Всього десь 7-600 там чимось тисяч мільйонів. На цей рік десь приблизно до 3 мільйонів, але буде ще третя частина, не пов'язана з цими двома. Це глобальне переформатування Майдану Незалежності. Для того буде оголошений конкурс всеукраїнський. І хто виграє проєкт, буде зовсім інше переформатування, тому що, ви бачите, багато чого змінилося. Дуже багато зробили кафе в цоколях будинків, перші поверхи, і тебе вже те не підходить, що було. Ну, власне кажучи, зараз розраховано на декілька років, але все те, що зараз таке саме більше побите, воно буде найближчий час зроблено. Рівняни також не проти такої реконструкції, адже через те, що плити зруйновані та нерівні, нерідкістю ставали падіння. Я думаю, що потрібно, бо я не раз на їх впала. То дуже добре, якщо їх замінять і щось гарненьке положать, рівненьке, щоб добре було ходити. Майдан Незалежності чи не найпопулярніше місце у Рівному. За день через нього проходять тисячі рівнян та гостей міста, також поряд зупинки громадського транспорту. Да, я вважаю, що це необхідно. Вони вже старі, вони вже всі своє відробили, так що я вважаю, що хорошо, коли на нове поміняють. Ну, якщо плити замінювати, то це потрібно. Завжди нове щось, це завжди краще щось. Зрозуміло, що, мабуть, потрібно проводити, якщо вони тут, їх немає, вибито, людям тяжко ходити, то, мабуть, потрібно. Не тільки рівняни і мешканці сусідніх районів за такі зміни, адже це обласний центр. Я думаю, що потрібно, щоб було гарно. У нас здолбуни міняють тротуари, дуже красиво, а Рівничі від здолбуни відрізняється. Має бути теж гарніше. Монтаж старих плит провели ще 19 жовтня. Наразі пішоходам заборонено ходити тією ділянкою. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.